Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 серпня. Сьогодні у випуску. З другої спроби. Скільки готові віддати сумські депутати військовим та що спричинило сутички у сесійній залі? Реконструкція доріг по-європейськи. У Ромнах взялися вирішувати наболілу проблему. У Сумах відкрилася виставка картин донецького мандрівника. Довго тривала із мітингувальниками та суперечками. З другої спроби зірвана минулого тижня сесія міськради таки відбулася. Її топ-темами стали ціна допомоги сумським армійцям та реорганізація департаменту містобудування. Скільки готові віддати депутати військовим та що спричинило сутички у сесійній залі, знає Наталка Лисенко. Від самого ранку депутатів зустрічають мітингувальники. Минулого тижня з плакатами стояли ті, кому заважає будівництво. Нині ж прийшли самі будівельники. Ми працюємо в даний момент на Нижній Холодногорській. Там почали возмущатися люди, що їм мішають вид на зелену зону. Ну, там, на самом деле, не зелена зона, а какой-то гадюшник. Продовжили розмову вже у будівлі. Сесію не розпочинали, поки не вислухали людей. Останні просили сприяти їм у забудові тих ділянок, які виділили самі ж депутати. Курська, аеропорт, старий аеропорт, за ділянка велика 12 гектарів за типографію обласною. Розробляємо окремі ділянки і надаємо можливість будівникам будувати житло для сумчан. Але ті ситуації, які сьогодні, я так розумію, по яких сьогодні ви прийшли, по цим ситуаціям треба окремо по кожній ділянці приймати рішення і дивитися таким чином, щоб воно було законне. Відповідь мітингувальників, вочевидь, задовольнила. Подякували і пішли. Мовляв, треба працювати. Такий настрій перехопили і депутати. Сьогодні кворум набрали. На засідання прийшли й ті, кого минулого тижня не було. Втім, мера така непостійність спонукала до рішучих дій. Ініціювання звернення до Верховної Ради України щодо призначення позачергових виборів до Сумської міської ради. Щоправда, саморозпускатися депутати не захотіли, принаймні сьогодні. Натомість взялися за порядок денний. Почали з питань фінансових. Депутатська група «Європейські Суми» знову наполягає на перерахунку коштів для потреб сумських військових. Питання безпеки на сьогоднішній день в Сумах стоїть дуже гостро і вкрай важливе. І ми всі розуміємо, що так необхідно виділяти кошти на благоустрій міста. Але все ж таки, я думаю, що і колеги зі мною погодяться, і я впевнений, що і сумчани погодяться, що частину грошей громади треба направити саме на покращення саме технічного стану, матеріального стану наших погранвійськ, наших військових. Потреби батальйону «Суми» оцінили в 12 мільйонів, які необхідно зняти з благоустрою та розвитку міста. Хтось назвав це популізмом, хтось не розуміє, чому саме така сума грошей. Врешті-решт гаряче обговорення мало не закінчилось бійкою. Виступ регіонала Ігоря Перепеки перервали представники правого сектору. У нас не війна, у нас АТО. Агресора хтось об'явив? Ні. Тоді ми повинні, якщо ми повинні захищатись від баранівки, давайте будувати китайську стіну. Слушайте, шановні, давайте не напряму. Що це таке? Коли пристрасті вщухли, обранці знову взялися за ділом. Усі крапки над «і» розставили у департаменті фінансів. Бо ж, виявляється, депутатських коштів залишилось куди менше. Ні на каски, ні на бронежилети, ні на черевики спеціальний фонд міського бюджету не направляється. Це є порушенням бюджетного кодексу. Йдеться мова тільки про загальний фонд міського бюджету. У загальному фонді міського бюджету сьогодні є кошти, які ще не використані депутатами, 483,9 тисячі.
ці кошти і вирішили пустити на потреби бійців. Натомість долю 12 мільйонів поклали на плечі виконкому, який має розробити відповідну програму їх використання. Наступним каменем спотикання став департамент містобудування та земельних відносин, який хочуть розділити на два управління. Це ставить під питання посаду його очільника Анатолія Жука. До слова, сьогодні голови депутатської групи «Європейські Суми» на сесії немає. Колеги кажуть, готуються до поїздки в зону АТО. Всі розуміють, що це політична розправа над Жуком Анатолієм Володимировичем. Тобто він, до речі, їм не до вподоби на цій посаді. Я розумію ваші амбіції. Я це розумію, але я не розумію, чого ви не хочете надати можливість сьогодні мені, за моєю ініціативою, це мої повноваження, внести ці зміни і тоді відповідати за це все. Я можу відповісти. До того ж, із департаментом, що об'єднує архітектуру та земельні відносини, працюють лише 4 міста в Україні, в інших – окремі управління. Депутати до аргументів дослухалися і з другого разу запропонований Олександром Лисенком варіант змін до структури апарату таки підтримали. Наталка Лисенкова, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумській міській раді створили нову депутатську групу розвитку України. До її складу увійшли 6 депутатів групи «Стабільність». Депутати впевнені, це не просто перейменування. Разом з громадою чекають на завершення військових дій, аби розпочати повноцінну розбудову міста. Всебічний соціально-економічний розвиток Сум, зміцнення місцевого самоврядування серед пріоритетів нового об'єднання. Потрібно буде робити деякі зміни і не тільки на Востокі, а й в нашому місті. Ми бачимо, що твориться у Верховній Раді непорозуміння, будуть, сподіваюся, вибори нові до Верховної Ради, а може й до місцевих рад. Це все буде залежати від депутатського корпусу Сумської міської ради. Тому ми надіємося на перспективу розвитку нашої країни. Реконструкція доріг по-європейськи. У Ромнах взялися вирішувати наболілу проблему. За словами губернатора, загальна вартість ремонтних робіт складає близько 22 мільйонів гривень. І це лише перша ластівка. Ані проїхати, ані пройти. Так про дороги Ромен говорять місцеві. Щоправда, визнають, шляхопроводи із морем ям поступово перетворюються на дзеркальну гладь. Погана дорога була, ям було багато. Важко було їздити, а тепер хорошу дорогу зробили, заасфальтірувалися, бордюри нові поставили. Аби до Дня міста кермувальники змогли з вітерцем випробувати автошляхи у бік столиці, дорожники засукали рукава. За словами фахівців, європейські технології укладання доріг продовжать їм життя. Це вже новітні технології, новітні матеріали ми приміняємо на сьогоднішній день з метою посилення конструкції дорожнього одягу і довготривалістю. Ну, одночасно підвищуємо сцеплення, ну, щеплення колеса з покриттям завдяки даному виду покриття. Така ж доля чекає на дороги Сумщини, що не ремонтувалися десятиріччями та стали аварійними. В регіоні їх не менше 90%. Поки ж визначились із пріоритетними. Будемо продовжувати капітально робити ремонт дороги по трасі Суми-Київ, коли немає авіаційного сполучення, немає досить нормального залізничного сполучення. Єдиною артерією залишається саме автомобільна дорога. Губернатор не відхрещується і від тих доріг, які ведуть у Росію. Втім, говорить, усьому свій час. В даний період певна наша кількість жителів Сумщини будуть здивована, якщо ми будемо класти дороги саме в бік Росії. Я вважаю, що після того, як ми завершимо ремонт доріг в Ромнах, ми також перейдемо до ремонту доріг і до Конотопу, і до міста Шостка, і до міста Ахтирка, і до всіх інших ключових міст обласного підпорядкування в нашій області. У Ромнах тим часом завершили ремонти доріг по вулицях Полтавський шлях та Соборна. На завершальному етапі капітальний ремонт вулиці Прокопенка. Такі роботи коштуватимуть 22 мільйони бюджетних коштів. Ніна Повстовська, Сергій Матенко, АТВ. Упродовж тижня жертвами водної стихії стали 6 жителів Сумщини. Спека змушує шукати прохолоди біля річок та озер. Але часто люди забувають про елементарні правила безпеки. Лише цього року на водоймах Сумщини загинуло 43 людини, з них 7 діти, яких батьки залишили без нагляду.
Втім, головна причина сумної статистики, говорять рятувальники, – алкоголь. Основна причина – це ще більше п'янство у воді і на воді. Чоловік втрачає контроль над своїми діями. Міри безпеки притупляються тоді, коли чоловік ізрядно п'ян. Це основна причина гибелі людей на воді. Рятувальники наголошують, щоб запобігти нещасним випадкам, в жодному разі не можна заходити у воду в нетверезовому стані і дозволяти робити це іншим. Крім того, дорослим треба пильно слідкувати за дітьми та роз'яснювати їм небезпечність пустощів на водоймах. Одне життя забрала аварія на трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ. На дорозі не розминулися мікроавтобус і трактор. Водій мікроавтобусу «Мерседес» з невідомих причин не враховував безпечної дистанції та на великій швидкості врізався у причеп, який буксирував колісний трактор у попутному напрямку. В результаті ДТП водій «Мерседесу» загинув на місці від отриманих травм. Тракторист та два пасажира мікроавтобусу отримали тілесні ушкодження. За даним фактом, працівниками ДАІ проводиться перевірка. Шрі-Ланка на виворіт та польоти у вісні й наяву. Серії робіт мандрівного художника Андрія Прахова представлені в Сумській муніципальній галереї. Член спілки художників Росії та співавтор проєкту творчого простору в Донецьку – яскравий приклад митця, котрий не визнає жодних кордонів. З перших секунд спілкується, наче давній знайомий. Людей і навколишню дійсність сприймає щиро, непідкупно і без зайвого переосмислення. Захоплюючи оповіді про дива природи і буденні непомітні явища, може вести нескінченно. Таким відкривається сумчанам художник Андрій Прахов. В Шрі-Ланці дуже цікаво було, як тебе хочуть надути, тому що вони такі люди веселі всі, і навіть коли тебе надувають, то видно, що вони тебе хочуть обманути. Смішно, покупав кока-колу, а дав 500 цих рупій, а вона стоїла 100 рупій. І забув здачу, що кілометр пройшов, думаю, треба повернутися, все-таки 400 рупій, не лишні гроші. Но меня никто не догнал. У нас, если ты отдал лишние деньги, то все-таки выскочит, продавец скажет, возьмите, вы же забыли сдачу, да? Тут никто не выскочил. Я дошел до магазина, зашел, и первое, что сказал продавец, 400 рупий. То есть он ждал, придет, не придет. Не злічити країн, де побував невтомний шукач вражень. І всюди ніби вдома. Мандрівка на легендарний острів Сейлон народила навіть окрему серію яскравих у буквальному сенсі робіт. Райську атмосферу вічнозелених джунглів, безлюдного пляжу, омитого хвилями Індійського океану та неозорих чайних плантацій передає саме усіма спектрами кольорів і фантазійно-абстрактним стилем. Несподівано, тому що якось останні виставки були зовсім іншого напрямку, зовсім іншого кольору. От, від особистості також стільки іскрометності, стільки енергії, стільки взагалі намагання всього сказати. І це в роботах ми бачимо, що дійсно безліч фарб, безліч емоцій. Втім, мандрувати людина здатна і не зрушивши з місця. Наприклад, у вісні чи подумки. Серія робіт, де вгадуються образи старовинних чеських і словацьких замків у поєднанні з химерним сюрреалізмом, названі польотами у вісні й наяву. Наяву, то есть, когда замок снят на самом деле, а во сне то, что я придумал вокруг этого. Работы, мне кажется, профессиональные, и мне кажется, то есть, нравится, что техника вроде бы одна, но все равно передаются разные сюжеты. Нині художник мешкає в Донецьку. Саме сюди свого часу з Росії перебралась уся його багаточисленна родина. Зараз, щоправда, дружина з дочкою, зять та онуки мешкають у безпечніших регіонах. Сам же залишився, майстерню покинути не може. Та й не з тих, кого зона військових дій здатна злякати. Ну, може, це добре, що город зараз безлюдно, я люблю как бы, уединение, і ходиш, как бы, там, как будто такой сюрреалізм, пустынні вулиці, огромний мільйонний город, і ходиш, как будто как бы, людей вивезли машинами з надписью «Люди», как это, помните? То есть нету никакого вообще стюр такой. Как бы, и, но, как ни странно, газоны стригутся, цветочки подрізаються, все, как бы, комунальна служба работает. Город ухожений, но без людей. Как бы. Роботи майстра зберігаються в музеї всього у Лондоні, а також в приватних колекціях Європи та Сполучених Штатів. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.